Вітаю із новинами четверга у студії Марія Котенко. Коротко про головне. У Тернополі стартували круті віражі 2. В обласному центрі міняли цигарки на цукерки. 7 українських велосипедистів, які беруть участь у велопробізі «Чумацький шлях в Америці», проїхали Сан-Франциско. На Тернопільщині завершили весняний призов. У війську служитимуть понад 400 строковиків. Як повідомив заступник військового комісара облвійськомату підполковник Петро Серко, хлопці проходитимуть військову службу у всіх регіонах України за виключенням району проведення операції об'єднаних сил. Рятували життя при зупинці серця, кровотечах та інших невідкладних станах. Такі випробування сьогодні пройшли бригади екстреної медичної допомоги у межах черкаських медичних ралі 2018. Зазначимо, всеукраїнські змагання бригад швидких в обласному центрі стартували вчора. Щоб позмагатися за першість, до Черкас виїхали 40 екіпажів. Брала участь у медичному ралі команда з Тернопільщини. Чоловіче, зараз я прослухаю вас тихо. Клас, считай до 10. Раз, дві, два. Це студентська команда з Черкас. Майбутні медики рятують життя 50-річного хворого. Його кілька хвилин тому привезли до приймального відділення умовної лікарні. Діабетом. Чоловіка треба ставити? Ні, перенесені операції. На порятунок хворого, згідно з умовами конкурсу, команда мала 10 хвилин. Завдання отримує команда по Emergency Department, тобто робота в приймальному відділенні. Так як ми зараз двигаємося в Європу, то нам це дійсно потрібно. А ось це медики з Хмельницького. Кілька хвилин тому до приймального відділення вони привезли чоловіка. За легендою, хворому 67 років. У нього кровотеча. По приїзду бригади побачили, що чоловік, будучи на ліжку, скаржився, стогнав. Після певного огляду ми підозрювали шинково-кишкову кровотечу. В результаті прийняли рішення забирати в стаціонар і вже от в стаціонарі в прийомному відділенні виконували функцію приймального відділення. Старалися якнайкраще, а оцінювати не нам в журі. Впродовж другого конкурсного дня подібні завдання мали виконати усі команди-учасники. У такий спосіб організатори хотіли перевірити, як швидко і якісно медики уміють надавати екстрену допомогу. Все дуже добре загалом, звичайно, є якісь неточності, але вони справді намагаються бути кращими, виконувати поставлені цілі і все слідувати по протоколам, які розроблені, яким вони слідують. Поки одні учасники демонструють свої навички, ось ця команда з Тернополя готується до виїзду на виклик. Ми сюди приїхали вчитися на своїх, на чужих помилках і вдосконалювати свої вміння на майбутнє. Ми, ті люди, які працюють на швидкі, являємося адреналіновими наркоманами, нам цього бракує. І без роботи ми своєї просто не можемо, не цікаво. Всього у рамках черкаських медичних ралі 2018 заплановано 14 завдань різної складності, які медики екстреної допомоги виконують у буденному житті. Перше, ми показуємо, що ми вміємо, що ми знаємо, спілкування між командами і іншими обласними центрами, а також ми багато нового здобуваємо. На майстер-класах нам розказують, показують нові технології, що по-новому, зміни всі. Тут відведено 10 хвилин, в житті треба показати максимально швидкий час, тобто всього кожна хвилина на ціну життя. Черкаські медичні ралі 2018 завершиться завтра. Переможця визначать за результатами трьох конкурсних днів. Ольга Гуржій, Олександр Кулик. Новини. Із 10 жителів Бурчівського району, які з 26 і 28 травня зверталися до лікарів зі скаргами на гостру кишкову інфекцію, у 8 діагностували сальмонельоз. Завідувач відділу епіднагляду обласного лабораторного центру Марія Павелєва зауважує, усі 10 хворих відвідали один і той же заклад громадського харчування Борщова. Інфіковані перебувають на лікуванні у медзакладах.
Говоримо про те, що все ж таки все це пов'язано із закладом громадського харчування, в якому перебували всі ці люди. Тобто це один єдиний заклад і відповідно вживалися інфіковані страви. Майже завжди це є інфікована тварина, або птахи, або тварини, там де м'ясо, можливо, використовується їх для приготування страв. Всі люди відвідували і перебували в цьому закладі 24-25 травня. Поки що тривають дослідження для того, щоб було встановлено, що ж саме, тобто який саме харчовий продукт послужив тим, що сталося от спалах сальмонельозу серед мешканців Борщова і Борщівського району. І на продовження теми. У Борщівському, Тернопільському, Заліщицькому, Бучицькому та Збаразькому районах на сьогодні зафіксували 8 спалахів кору. Інфіковані 19 людей. Загалом у травні було 29 спалахів кору. Завідувач відділу епіднагляду Тернопільського обласного лабораторного центру Марія Павелєва каже, кількість хворих на цю недугу зростає через те, що в останні роки не вистачає вакцини і щепленого населення проти вірусу – 20-30%. Серед дітей захворюваність майже 60%, серед дорослих 40%. Не всі госпіталізовані, тому що госпіталізація вона потрібна за клінічними показами, якщо є тяжкі прояви, і за епідеміологічними показами. Тоді, коли, наприклад, треба, чи це є, наприклад, заклади закритого типу, або це є якісь гуртожитки, там, де люди проживають, де їх просто треба ізолювати з метою того, щоб не поширювалися інфекції. У нас реєструється спалах захворювання, тобто підвищений рівень захворюваності, який розпочався ще з 2017 року. І в 2018 році ми спостерігаємо якраз пік захворюваності. За 4 місяці у нас вже було зареєстровано офіційно по заключних діагнозах 751 випадок. Це є досить велика кількість. Відповідно, найбільша кількість випадків була зареєстрована у квітні. Це було 261 випадок. На сьогодні ми говоримо, що за первинними терміновими повідомленнями в травні місяці ми маємо 260. Майже 500 цигарок на цукерки за 3 години обміняли волонтери у тернополян. Це щорічна акція «Життя без тютюну», приурочена до Всесвітнього дня боротьби з тютюнопалінням. У Всесвітній день боротьби з тютюнопалінням у центрі Тернополя курцям пропонували обміняти цигарку на цукерку. Ось ці дівчата пропонують людям обміняти цигарки на цукерки. За годину на вулиці Сагайдачного, доки ми знімали сюжет, волонтерки обміняли 50 цигарок у 15 людей. Багато вдалося обміняти вам? Не дуже багато. Багато хто не хотів давати. Всі кажуть, що сигарети зараз дорожчі, ніж цукерки. Тернополянин Олег палить більше року. Обміняв цигарку і виміряв артеріальний тиск. Ну, трошки високий, буває. Скільки років вже палите? Рік. І не думали закинути ту? Як тільки роблю зачастку, задумуюся, що треба кидати курити. Богдан Рокочий людям, яких зустрічав, розповідав про шкідливість тютюнопаління. Випалювання одної цигарки – це в 4-5 разів більше шкодить для здоров'я людини, чим, наприклад, з автомобіля вдихнути прямо з вихлопної труби газу. Тарас Бурак, Андрій Бодак, новини. Завтра в обласному краєзнавчому музеї відбудеться свято дитини. У програмі різноманітні майстер-класи, екскурсія «Гра юні природодослідники», інтерактивні зони, міні-театр та кінотеатр. Особливістю заходу стане інклюзивність, тобто участь у ньому візьмуть діти з типовим розвитком та інвалідністю. Також батьки та супроводжуючі дітей особи зможуть взяти участь у дискусійній платформі «Майбутнє дітей з інвалідністю». Відкриють свято о 12-й годині. Участь безкоштовна. Про це повідомила науковий співробітник обласного краєзнавчого музею Ольга Ревуцька.
Дитячі велосипедні перегони «Круті віражі-2» відбулись на центральній алеї Тернопільського парку імені Тараса Шевченка. Участь у змаганнях взяли більше 40 дітей віком від 2 до 10 років. Детальніше – далі у сюжеті. Велосипедні перегони «Круті віражі». Розпочались другі круті віражі. Змагаються діти віком від 2 до 4 років на біговалах, старші учасники – на велосипедах. Також грамоту, медаль. Це накрутила медаль. Я її суну, щоб вона швидше їхала. Я вже їжджу 3,5 роки на велосипеді. Мені дуже подобається їздити з великою швидкістю, я отримую дуже велике задоволення. Кажи, як ти відкриваєш на дзеркальце, як ти дзвониш. Ми вперше сьогодні приймаємо участь в цих змаганнях, але ми вже їздили на загальному марафоні серед дорослих, так скажемо, чуть-чуть приймали участь, не повний марафон, об'їхали по Тернополю, а тільки трошки. Дочці купили минулого року велосипед, і вона вже з минулого року саме на велосипеді їздить. От, разом в такому всьому озброєнні, велосипедному, в амуніції, щоб їй не було страшно, щоб вона могла собі там швидко їздити. Це вже другі круті віражі, вони присвячені Дню захисту дітей. Ми хочемо популяризувати велоспорт як засіб підтримання хорошого фізичного здоров'я і розвитку. Я думаю, що протягом літа ще вони будуть відбуватися, тому що дуже багато є бажаючих, і вже діти приходять неодноразово на ці заходи. Ми виконуємо кілька цілей. Перше, ми популяризуємо велосипеди як альтернативний вид транспорту в великих містах. Це є екологічна проблема. По-друге, діти тренуються на свіжому повітрі, бо тільки в змаганнях вони можуть проявити себе і показати себе з кращої сторони. Батьки беруть участь з дітьми, підтримують їх. Це теж дуже корисно для будь-якої сім'ї, щоб вони разом переживали такі події. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини. Сім українських велосипедистів, які беруть участь у велопробізі «Чумацький шлях» в Америці, проїхали Сан-Франциско. Один учасник супроводжує їх на автомобілі та везе необхідні речі. Зазначу, тернополянин Сергій Коновал разом з українцями розпочав велопробіг 22 травня. Вони стартували у Лос-Анджелесі. За 100 днів хочуть проїхати 10 тисяч кілометрів Сполученими Штатами Америки та Канадою. Подорож здійснюють для того, щоб розповісти місцевим жителям про події на Сході і зібрати гроші на допомогу пораненим бійцям. Велопробіг планують закінчити 24 серпня до Дня Незалежності України. Більше розповість Богдан Буденчук. Виспалися і зараз будемо їхати далі. Ну, поїхали. Учасники велопробігу виїхали із міста Сан-Мігель, де вони ночували. Звідти рушили на розлом Сан-Андреас у Каліфорнії. Зараз проїжджаємо. Дороги, тут дуже вітряно. Зліва від нас, не знаю, може кілометрів 5-10, знаходиться океан. Звідти дуже твердий вітер. Машині потужний, що просто-напросто проти нього їхати, крутити педалі на рівній дорозі, ну, майже нереально. Не можемо розтинати звичайної швидкості, такої, якої би потрібно було. Далі вирушили на зустріч із представниками української діаспори у Сан-Хосе. У нас гори попереду, тому сьогодні дуже важкий день. Ми маємо сьогодні встигнути на 12:00 на зустріч. Нас зустрічають велосипедисти, а потім буде пікнік в нашу честь. Тому треба поспішати. Всім привіт! А зараз наш друг з України Міша проведе нам екскурсію по Гуглу, по цьому чарівному місцю, де розташовані дуже багато дивних речей. І саме
Ми тут, ми в центрі інновацій. Українець Михайло Симбірський з Харкова, який проживає в Америці 20 років, привів учасникам велопробігу екскурсію. Тут неподалік, в Колорадо, здається, знайшли в пісках скелет динозавра. Найбільший скелет, який зберігся, замовили собі копію, яку подарували Гуглу. Вона з тих пір тут стоїть. І вона стала символом Гуглу. І він вже став символом Гугла. Зараз працюю в Гуглі. Я займаюся тут машин-лернінг-алгоритмами, машинним навчанням, і здебільшого це обробка даних. Уявляєте собі, я зараз ходжу по будинку, по цілій структурі, де знаходиться Google. Ніколи не міг подумати, що я тут опинюся. Щодня учасники велопробігу долають в середньому 150 кілометрів. Богдан Боденчук, новини. На цьому у мене все. Більше новин на нашій сторінці у Фейсбуці. Також дивіться нас зранку. Для вас працюватиме моя колега Соломія Струс. А я прощаюся з вами. На все добре.